Напад на знімальну групу «Стоп корупціям» під час зйомок сюжету в автівку активістів в'їхав легковик. В організації вважають, що ДТП було скоєно навмисно. І пов'язують провокацію з героєм розслідування журналістів «Стопкору», головою Київського районного суду Одеси. Інцидент стався в районі елітного житлового комплексу, де й мешкає суддя. Активісти написали заяву до поліції. Приїхав бус з тітушками. Тітушки дали команду тому водію на старому побитому «Жигулі», щоб він в нас в'їхав. Коли він в'їхав, той бус з тими тітушками поїхав, ми його більше не бачили. Машина, яка нас протаранила, зупинилась і разом з нами чекала на поліцію. Для мене організатор очевидний. Це голова Київського райсуду Сергій Чванкін. У Київському райсуді Одеси причетність до інциденту відкидають. Усі деталі тепер встановлюють правоохоронці. У поліції за фактом погрози журналістам відкрили кримінальне провадження.